Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. До 23 квітня в Тернополі частково перекрили рух транспортних засобів на шляхопроводі, що на вулиці Замонастирській, так званий Горбатий міст. За словами начальника відділу технагляду Тернопільської міськради Олега Вітика, під час проведення робіт з поточного ремонту шляхопроводу рух транспорту на мості буде проводитися по смугах. На даному мості є два деформаційні шва. Ну, згідно, час тривалий, який експлуатаційний, зараз вже вийшов, в принципі, і потрібно їх замінити. Ми прийняли таке рішення, що роботи потрібно таки виконувати по смугах, тому що є небезпека, ну, пропозиція була в нічний час проводити, але є небезпека, проходить внизу колія, вночі може бути всяке, не дай Бог впаде чи на поїзд, що тому ми вимушені зараз приймати такі рішення, виконувати по смугах на протязі світлового робочого дня. Як буде зміна маршрутної мережі міста Тернополя? Значить, від Рогатки, від вулиці Миколинецької, від Живоди, буде односторонній рух. В напрямку через Горбатий міст, як ми його називаємо, і з поворотом направо на вулицю Дівочу або на вулицю Глибоку. Ті пасажиротранспортний потік, який буде йти з вулиці Бандери, по вулиці Татарській буде поворот тільки на Глибоку і поворот на вулицю Дівочу. Вони через міст їхати не будуть. Ну, як кажуть, зразу просимо вибачення в тернополян і гостей міста за певні незручності, але це вимушена така міра, яку нам необхідно виконати. На відео на ваших екранах ви бачите карту руху. До осі буде перекрита одна сторона. Зробимо праву сторону, з другої сторони полоса. Воно трошки ускладнить рух, тому я кажу. Зазначу, з 1 травня у Тернополі розпочнеться капітальний ремонт Гаївського мосту, а схема об'їзду включатиме проїзд Горбатим мостом. Поліцейські та представники Міжнародного благодійного фонду допомоги постраждалим внаслідок ДТП вчили старшокласників з братської школи-інтернату надавати домедичну допомогу. Тренінг називається «I can help you». Подробиці у сюжеті. Це актовий зал з Баразької школи-інтернату. Представниця Міжнародного благодійного фонду допомоги постраждалим внаслідок ДТП розповідає учням, як діяти у випадку дорожньо-транспортної пригоди. Тренер показує, як накласти джгут, зробити перев'язку, накласти шину та запобігти переохолодженню. Але покриваємо, лишаємо одну третину. Десятикласниця Катерина Сидорчук вчиться робити штучне дихання. Дівчина робить перев'язку інспекторці Євгенії Купчик. Катерина розповідає, що хоче вчитися на медсестру, тому вирішила взяти участь у тренінгу. Я вважаю, що потрібно нам пояснювати, як це правильно робиться, бо тому що ми скоро вже поступаємо і, може, мабуть, я поступлю на медсестру і повинна оце все знати, що вони роблять. Після тренінгу учні отримали сертифікати про те, що вони пройшли навчання до медичної допомоги. Особа, яка не вміє надавати цієї допомоги, вона не зобов'язана її надавати. А цей сертифікат є своєрідним якимось таким документом, який засвідчує, що особа пройшла навчання і вона вправі надати ту допомогу, якщо вона вважає, що це дійсно необхідно. «I can help you» – це спільний проект Міжнародного благодійного фонду та управління ювенальної поліції України. Розпочали його в березні цього року, щоб навчити підлітків надавати домедичну допомогу, а також зацікавити їх і спрямувати їхню енергію в позитивне русло, розповіла інспектор ювенальної превенції Євгенія Купчик. Тренінги проводять у 12 областях України. Близько 50 людей прибирають парк у Заводській об'єднаній територіальній громаді в Чортківському районі. Це акція «За чисте довкілля». На цих кадрах, які нам надала селищний голова громади Людмила Павлійська, ви бачите, як проводять акцію.
Ми підтримали цю ідею і сьогодні в нас зібралося близько 50 небайдужих жителів громади, які підтримують чистоту і порядок в нашій громаді, які розуміють, що Україна починається з нас. І сьогодні в нас ведеться активна робота в такому куточку нашої громади, як парк. На перспективу тут може бути місце відпочинку, місце дозвілля для молоді, для старшого покоління. Я сподіваюся, що все нам вдасться. До акції долучилися жителі селища, учні Чортківського вищого професійного училища, працівники селищної ради, дитячого садка та школи, а також працівники місцевого комунального підприємства. Акцію «Заводська громада за чисте довкілля» організували представники громадської організації «Центр громадських ініціатив від ідеї до успіху». Її заснували в селищі міського типу Заводське Чортківського району в 2016 році. Представники цієї громадської організації займаються поданням проєктів на громадський бюджет громади, організацією волонтерських акцій та навчання молоді в напрямку молодіжної політики, розповіла голова громадської організації Тетяна Бойчук. У Тернополі в ці хвилини в прес-клубі презентують проект «Т-Артіст». Це сайт, на якому розміщена інформація про митців, які жили чи працювали в Тернополі, а також своєю творчістю популяризували місто, розповів один зі співзасновників сайту Юрій Мативощук. Хочемо таким чином об'єднати, заповнити білі плями, які нас після радянського періоду залишились. Не всі вони викриті насправді. І таким чином на цьому сайті будуть представники митці візуальне мистецтво, література, музика. В майбутньому хочемо ще доєднати також розділ актори та режисери, загалом які мають стосунок до Тернополя, керувалися критеріями того, що митці, які будуть обрані до цього сайту, вони або мешкали в Тернополі, або народилися в Тернополі, або своєю творчістю долучилися до того, аби прославити наше місто, згадати його в своїх творах. Коли людина хоче знайти певну інформацію про того чи іншого митця, вона потрапляє на цей сайт, і далі будуть посилання, якщо вона хоче, наприклад, студент пише, не знаю, там курсову роботу чи дипломну, там будуть вже посилання на інші ресурси, де про цього митця розписано, розказано набагато більше. А це буде ніби як перший такий покрокова така функція, що яка буде фактично нести в собі певну інформацію. Готуючи цей сайт, ми для себе самі. Я займався літературою, Володимир Окаринський, колега, займався музикою, Марічка Юрчак займалася візуальним мистецтвом і продовжувала цю тему, яку вона вже популяризує в соціальних мережах Тернопіль у мистецтві. І вона займалася художниками і загалом представниками візуальних мистецтв. То хочу сказати, що ми для себе самі навіть зробили багато відкриттів. Наприклад, те, що, наприклад, Петро Карманський, який був молодомузівцем, який більшу частину свого життя, наприклад, мешкав у Львові і був одним з перших галицьких письменників, таких найчільніших. Він мешкав у Тернополі, більше того, він викладав в Тернопільській гімназії. Проект розробили за підтримки коаліції громадської організації «Тернопільський центр реформ». Це громадська платформа, яка об'єднує неурядові організації та експертів і виконує функції координаційного центру з розробки та реалізації реформ в області. До неї входять представники 21 громадської організації області. Презентували цю коаліцію 22 червня 2018 року, розповів представник Тернопільського центру реформ Юрій Мативощук. Сьогодні буде змінено час виходу в ефір підсумкового випуску новин і програми «Тема дня» у зв'язку з трансляцією програми «Суспільного», «Зворотній відлік» і дебатів кандидатів на пост президента України. Відтак, «Тему дня» на телеканалі «UA Тернопіль» дивіться о 18-й годині та одразу після цього підсумковий випуск новин о 18-й годині 30 хвилин. Обговорювати можливі дебати кандидатів в президенти Петро Порошенко та Володимир Зеленський розпочали за декілька днів до того, як Центрвиборчком офіційно назвав їх переможцями першого туру президентських виборів. Робили це на загал, публікуючи в мережі відеозвернення один до одного. Хто кого і куди запрошував, нагадає Христина Бельскіте. Зустрітися на стадіоні Олімпійський Володимир Зеленський запропонував Петру Порошенку у відеоролику. Там же і записав своє звернення до опонента. Чекаю на вас тут, на НСК Олімпійський. Дебати відбудуться перед народом України. За кілька годин вночі Порошенко відповів Зеленському теж відеозверненням. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Опісля кандидата у президенти обмінялися викликами на дебати у студії програми «Право на владу» Володимир Зеленський телефоном. Петро Порошенко сказав, що чекає опонента на НСК Олімпійському 14 квітня. Володимир Зеленський – що 19-го. Згоди не дійшли, Зеленський кинув слухавку.
14 квітня трибуна Володимира Зеленського на стадіоні Олімпійський лишилася вільною. Я думаю, що сьогодні до республіканського стадіону з будь-якої точки Києва можна легко доїхати за 40 хвилин. Петро Порошенко замість дискутувати з опонентом відповідав на запитання журналістів. У штабі Зеленського тоді сказали, Порошенка чекатимуть на стадіоні 19-го. Сьогодні відбудеться зустріч кандидатів у президенти на Олімпійському. Обидва планують там з'явитися о 19-й. Дебати у студії Суспільного, як того вимагає закон, мали розпочатися о 20:00. Вчора ж Центральна виборча комісія прийняла рішення перенести їх на годину пізніше. З таким проханням до них напередодні звернувся штаб Петра Порошенка, щоб кандидат у президенти встиг і на зустріч на стадіоні, і на офіційні дебати. Вони відбудуться на Суспільному у прямому ефірі. Розпочнуться сьогодні о 21-й та триватимуть до 22-ї. Представник Зеленського повідомив, на Суспільне той не збирається. Христина Бельскіта, новини. Це вся інформація. На цю годину більше про події дня вам розповість моя колега Анастасія Чечко. О 17-й годині залишайтеся з ЮА Тернопіль.